На бульварі Лесі Українки в центрі Києва сталося ДТП, в результаті якої постраждав правоохоронець. Сітруєн збив поліцейського на мотоциклі. Легковик виїжджав з другорядної дороги в той час, як поліцейський їхав по головній. Водій Сітруєн стверджує, що перед виїздом на головну дивився вправо і не помітив, як перед ним виїхав поліцейський. Наскільки серйозну травму отримав коп, невідомо. Він був госпіталізований лікарями швидкої допомоги. За попередньою інформацією, правоохоронець пошкодив ногу.